Бельгія давала найбільшу допомогу в Європі. Будинок за бельгійськими стандартами небагатий. Працюю в супермаркеті. Цю хліб Україна працювала креативним продюсером на телебаченні. Це ферма, на якій ми жили. Це наш улюблений Марко. А твій чоловік, він не з вами тут? Я такого шкільниста не бачила. Привіт, я Соня. Я Аня. Дуже приємно познайомитись. Дуже рада вас бачити в моїй хаті в Бельгійській. Клас. Привіт, я Аня, матір двох дітей. До війни я проживала в Києві. Наразі ми живемо в Бельгії, де знайшли новий прихисток. Показуй, будь ласка, як ви тут облаштувались, як ви живете? Що це за охорона тут така? А, це наша, вона з нами тікала з України, ми з нею разом, це українська собака, ми переходили з нею разом кордони з дітьми. Ні, слухай, ми не дуже вона пережила вдома. Все з нами, все. Ходімте, я вам покажу, наше, як ми живете. У нас будиночок невеликий, ну, за бельгійськими стандартами небагатий. То проходьте, це тут живуть наші дівчата. Так, це дівчаче царство. Так, це його дочки ліжечко. Коли і Ксюшина, але оскільки тут дуже часто діти живуть тиждень з одним батьком, тиждень з іншим, а іноді рідше, коли вони кілька днів на тиждень тут і вікенд тільки з нами, то часто я, Ксюшина спить тут, а я тут. Кімната класична, рожева. Класична дівчача рожева кімната. Ну пішли далі. Тут у нас живуть хлопці, мій старший син. Барселона, слухай, як у нас? Але це того, що так само, як і мій старший син Стефан і син Марко, якому скільки? Буде 13. Він так само займається футболом, як Стефан. Старшому скільки років? Старшому моєму майже 17. Ну, він поступив в коледж після одного курку навчання. Ходімте, я представлю вас на моїй новій родині. Дівчата, привіт! Це моя дочка Ксюшечка. Привіт, Ксюшечка, я Соня. Дуже талановита і розумна дівчинка. Ліночка. Hi, nice to meet you. My name is Соня. Nice to meet you, Ліна. А це наш улюблений Марко, який нас запросив сюди жити. Люб'язно, бо ми шукали довго-довго і дуже проблеми великі з житлом в Бельгії зараз, орендувати все, але через школу, яку знайшли ми тут для мого сина, ми стали шукати житло, не могли, і в бельгійській групі в одній він запропонував. Nice to meet you, my name is Sonia. Nice to meet you. А твій чоловік, він не з вами тут? Чоловік... Він і після війни, майже як тільки ми покинули країну, батько дітей, він одразу вирішив піти на війну. До цього він був актором-сценаристом, так само, як і я. Працювали на телебаченні багато років. Але життя так розставило, що він пішов на війну. Зараз він, звичайно, в Україні, як і боронить нашу... А як ти приставилася до цього його рішення піти на чесно, війну на фронт? Чесно, я не буду приховувати. Навіть ніколи не думала, що він настільки сильна людина, щоб зробити це. Настільки, наскільки це його змінила, ця війна повністю, внутрішньо і вставлені до багатьох речей. І я була за нього дуже, я за нього дуже переживала. І перші мої перші мої місяці тут були зранку сльози, ввечері трошки відійшов, тому що кожен день ти чекав новин звідти, а зв'язку не було, він був в Бахмуті двічі, зараз знов його відправили туди. Я хвилююсь дуже, діти хвилюються. Він приїздив до нас сюди так. Цього півроку тому, це був наприкінці. Це твій чоловік. Як його звати? Олександр. Він приїздив. І це з Марко, з яким ми щойно познайомились. Разом. Да. Він приїздив до нас до цього один раз, ще в нашу колишню хату, і це приїздив сюди, подивитися, як ми облаштувалися. І як військовому йому було, скажімо так, дозволено на 2 тижні, двічі на рік приїздити до нас в відпустку. Зараз, я не знаю, з яких причин, це заборонили. Так, звичайно, деякі жінки повертаються, я прекрасно розумію, і
мене не вистачає сміливості повернути моїх дітей зараз в Україну. Ань, скажи, які тут у вас умови проживання? Я, до речі, я такого ще, клянусь тобі, не бачила, щоб одна родина була так інтегрована в життя іншої родини. Бо кімнати дівчата разом, хлопці разом. У мене окремо, я сплю, ну, найчастіше Марко спить на дивані, я сплю там в кімнаті, в спальні, я не буду вам показувати. Але проблема в тому, проблем немає, ми так само були інтегровані в попередню родину. Вони нам, ви коли з ними познайомитесь, з людьми, які нас дуже, дуже реально врятували в перший рік і допомагали дуже багато, це святі люди для мене. Які фінансові умови, вашого перебування тут? Фінансові умови. Ми отримуємо допомогу. Зараз вже не отримуємо. Від Бельгії отримували. Зараз вже не отримуємо, оскільки я пішла на роботу кілька місяців тому. Якщо ви хочете приїхати в Бельгію, на початку було легше, зараз з цим дуже складно. Вам знайти треба приймаючу родину. Ви приїжджаєте, як Марко, а до цього це була моя родина в Риті. Ми приїхали, вони це зробили. Ви приїжджаєте до них. А як знайти цю родину? На Фейсбуці? Зрештою, зараз майже неможливо. На початку їх було багато, хочуть допомагати українцям. Ви приїжджаєте, але в них мають бути більш-менш комфортні умови, тобто кімнати для дітей ваших і для вас. На перші місяці, поки щоб ви оформили прописку, бо без оформленої прописки ви не оформите офіційні документи для перебування в Бельгії, так звана карта А. І тимчасовий захист ви не можете оформити, якщо у вас немає прописки. Щоб зробити прописку, вам треба знайти таку родину. Ви не зможете орендувати житло без цих документів. Або ви приїжджаєте з великими грошима і одразу купуєте тут будинок. Це трошки, мабуть, по-іншому. Я не знаю, тут колосальні ціни на нерухомість. Навіть вони стартують від 250 тисяч євро. Так. А коли ви прописуєтеся і оформлюєте документи, вам потрібно офіційно від вашої допомоги 300 євро чи 350, я вже не пам'ятаю, вам відраховується щомісяця автоматично на рахунок власників будинку. Тобто Бельгія виділяє 350 євро на місяць? Ні, Бельгія виділяє великі допомоги. Бельгія – країна, яка надавала українцям, чого всі таки захотіли з часом поміняти країни, Польщі, Іспанії, все інше. Бельгія давала найбільшу допомогу в Європі. Я можу сказати вам, ми з дітьми, але у Бельгії найвищі податки і найвищі ціни в Європі. Це теж на продукти, на харчування, на все, на світло, на газ, на продукти. І вони від початку допомога була 1600 євро мені двома дітьми. Це достойно. Мама і двоє дітей. Мама і двоє дітей. Плюс ти з часом можеш оформити допомогу. Це в районі, в залежності від віку дітей, 350-400 євро плюс від дитячих фондів. Тому що навчання тут безкоштовне, але матеріали, або зараз я за сина, я мушу платити за те, що він користується там фотоапаратами, апаратурою всім, за Ксюшу, за ноутбуки, за підручники ти закуповуєш щороку сам всі. Це в середньому 250-300 євро на дитину. Ми коли жили, відраховувалися автоматом на рахунок мого господаря. Потім ми почали шукати житло. Вони не хочуть здавати українцям, по-перше, тому що всі українці хочуть повернутися назад. Тут мінімальний строк оренди 3 роки, 6 і 9. І по-друге, в нас немає робочих контрактів. Ми сидимо на допомозі. Яка б вона хороша не була, потрібен контракт. Того я зняла, мені родина, знову ж таки, допомогла знайти літній будинок в лісі. Так само непридатний для житла, але він був дешевий, 500 євро. Це от наше шале. І це я клеїла ці вікна, бо вони були відкриті, ми були як на вітрині в магазині. Там було дві невеличкі кімнати для дітей, і я жила в такому прохідній кімнаті в лівінг-румі. Коли ми приїхали сюди, тут не було поштової скриньки. Вона необхідна для всіх, для документів. І мені моя родина, вони зробили мені, з гербом зробили таку штучку вручну. І зараз, коли я вже знайшла роботу, я так само виплачую 300-350 євро або кладу на рахунки там за газ, за світло, за все, що ми тут живемо. І я готую їсти, що в минулій родині я любила готувати.
що тут ми готуємо, а ми не розділяємо кухню. Ясно. Тобто власнику цього будинку через соціальну допомогу надходить за тебе і за твоїх дітей. Йому зараз не надходить, я сама пішла на роботу. Я вже незалежна людина. Де ти працюєш зараз? Я працюю в супермаркеті, я стою на касі, спілкуюся з клієнтами, і я працюю в бакареї. Печу хліб, клейне брочіс, маленькі булочки, які в них дуже популярні, кофі-кукіси, це такі пироженки маленькі, слоєчки. Розкладаю хлібочок, працюю швидко, напружено, особливо перед відкриттям. Це реально складна робота була на початку. Але я вам чесно скажу, це соціальний лифт донизу для мене, тому що в Україні я працювала креативним продюсером на телебаченні і писала сценарій для серіалів. Я в перший рік не могла навіть відкривати комп'ютер, щоб писати, і мені реально фізично ставало погано, і якось я розчарувалася і в телебаченні, бо мені здалося, що як же ж так сталося, що ми це теж допустили. Ось, і я, звичайно, не в захваті 100% від моєї роботи, але я змусила себе її полюбити, чесно вам скажу. Яка тут зарплата? Зарплата в мене мінімальна, в моїх колег більша, тому що в мене не було досвіду. В мене 12,5 євро на годину, це з податками, мінус податки, десь 11. Але я їжджу сюди на велосипеді 8 кілометрів, і кожен кілометр мені оплачується додатково. Яким чином? Вони знають кілометраж від мого будинку до мого супермаркету. Це в них поширена практика, так само, як і мій син. За цю дистанцію, якщо ти їздиш на велосипеді, тобі доплачують гроші. Так само в них є, в мене немає, але з часом воно в мене буде, коли в мене буде постійний контракт. Зараз я отримую гроші щотижня. І через Interim.Kantor, це контора, через яку я працевлаштувалася сюди. Якщо ти працюєш напряму, тобі дається знижка в супермаркеті і дається малтечек. Малтечек – це щоденні гроші на їжу. Кожна компанія виділяє в різних сумах. Це від 6 до 8 євро щоденно. В мене його немає, на попередній роботі був на фабриці, тут немає, але я думаю, що з часом. За місяць скільки, який виходить бюджет? За місяць в середньому я отримую в залежності від годин. У мене різні години, іноді більше, іноді менше. 1400 євро – це менше, ніж моя допомога була від держави. Але ти наважилась піти на роботу, знаючи, що соціальна допомога була більша, ніж твоя зарплата? По-перше, деякі наші виходять і на півставки, і щось така там різниця доплачується. Мені подобається зараз, що за правилами Бельгії, коли вони надають допомогу, вони дуже щільно слідкують, як ти цю допомогу витрачаєш. В моєму регіоні так не було, але я знаю, що в Антверпені, навіть якщо ти знімаєш налічку, кеш, тебе можуть викликати соціальні служби і спитати, для чого тобі була потрібна ця налічка. Ну, щоб ти тримала звіт, щоб ти звітувала. Бо наші випадки, коли наші приїхали закривати борги з цих допомог і відсилали гроші в Україну, це неможливо. Я хочу сама розпоряджатися своїм життям. Навіть ці невеликі гроші, я хочу знати, як я їх хочу витрачати так, як я хочу. До того, що я думаю, що з часом в них ще є таке поняття, яке не оподатковується, флексі-джоб. До своєї додаткової роботи ти можеш мати додатковий заробіток щотижня не більше 300 євро, він не оподатковується. Це мій вільний час, я планую в майбутньому випікати торти на замовлення. Хочеш відкрити свій бізнес? Ну, такий бізнес, домашні торти. До бізнесу це далеко, я не впевнена, що на бізнес в мене буде кредит, щоб взяти велику пікарню відкривати. І для мого подальшого перебування в цій країні надзвичайно важливо, щоб в мене були відпрацьовані офіційно години на нормальному підприємстві. Мінімум 500 годин, щоб отримати громадянство навіть через 5-6 років, якщо я не повернусь в Україну, війна не закінчиться. Моєму минулому потрібно відпрацьовано офіційно бути 500-600 годин, це мінімум. І знання мови на рівні 2-4. Як так швидко ти знайшла роботу і як тут беруть на роботу українців? Українців беруть, не можу сказати, хочуть чи ні. В них тут популярний мотиваційний бриф. До резюме ти прикладаєш мотиваційний бриф. Спочатку вони бачили моє резюме, і я розуміла, в принципі, що я не буду працювати на телебаченні тут.
І вони, типу, ну куди ж ви? Ви ж були отако, а оце от отако, ми вам можемо предложити упаковку на фабриці там чи ще щось. Я кажу, дайте мені спробувати, я хочу спробувати. Це була перша моя робота. А тут вони бояться брати, бо бояться, що ми повернемось. Вони не розраховують на нас. І я в своєму мотиваційному брифі написала: повертатися в Україну в найближчий рік не планую. Ми зараз маємо на 50 євро купити продуктовий кошик, такий, як ти зазвичай купуєш для своїх дітей. Поїхали. Це місце моєї роботи, я працюю тут на касі. Слухай, до речі, ціни в порівнянні з Україною тут? Так, да, набагато. Я в якийсь момент, я вам скажу, я перестала переводити це, тому що це було дуже тяжко. Я постійно перекладала на гривні, це було доволі глупо, я вважаю. Ми беремо салати, але салат я візьму готовий вже. Давайте візьмемо, ой, огірок, вибачте. На зараз акція тут проходить. Іноді вони всі тут, я не знаю, чого вони всі, майже всі гірки пакують так. Ну це якісь м'якенькі, вже я не хочу. Зараз акція, твій вор мінус вичіс. Це означає, що за два огірочка мінус 50% ми платимо. Мені на салат. Ага. 1 євро 9 центів. Я перепрошую, це коштує 40 гривень? Ну так, зараз вам покажу. Мої любимі. Ми ж укроп їли як? Да. Пучками? Ну, да. О, це, підружка, євро 50. Як кажуть мої діти, звізданутся. Ясно. Так, давай далі. Помідорчики. Ці томати, помідорчики коштують 2 євро, але вони солоденькі. Які ти береш? Беремо ці, які я маленькі. Давай. Бо я їх їм як ягодки. Аня, а що тут є таке з продуктів такого цікавого, чого немає в Україні? От що ти тут купуєш? Ну, в них є така спекульози паста. Це конкретно їх, це бельгійська штука. Спекульози, це такі печенюшки, бісквітики. Я відкрила, чого в них немає. Оце я відкрила дуже чого? Добре. Гречку вони не їдять, я купую в турецьких магазинах. Це мій відділ, до речі, це мій відділ роботи. І ти працюєш? Там це я печу, а сюди ми виносимо. В них дуже багато сендвічів, вони цих донатів, дівчатка люблять мої. Я, мабуть, що їм візьму одненький. Звичайно, рожевий. Ну, звісно, ми ж дівчата. На сендвічі обов'язково ми беремо салямі, ну, для бутербродів, бо діти їдуть до школи завжди на цілий день. Старший в мене їсть багато, бо він великий хлопчик. Салямі ми візьмемо. Ми не беремо дорогу, а ми візьмемо цю дешевшу. Чесно, ти шукаєш акції? Шукаю. Шукаєш, так? Особливо в цьому магазині, бо я їх всі знаю, бо я стою на касі. Де пармезан? Ми візьмемо одразу на терти. Ага. Так, давай. Я візьму сметанку. Зурирум, це жирна, і це не жирна. Але вона є не в усіх магазинах. Боже, я б в житті б не здогадалася, що так називається вартість сметана. Вартість маленького стаканчику жирної. Євро 60. Да. Велика проблема, в них немає згущенки тут. Це сісочки, ці в цих видів вони сконсервовані, дуже в них тут популярні. Оце суп, дивись. Оце супи? Оце, дивись, супи в них готові. Вони доволі, їх можна кинути в морозилку і, в принципі, дістати, коли тобі треба. Можна з'їсти одразу. Вони різні за смаками, але дивись, бачиш, скільки різновидів. І в ситуації, коли ти не встигаєш, наприклад, мені здається, що це прикольна штука. Далі, пішли. Це не такі, як чіпси. В них дуже популярне перед тим, як от, в них не роблять, як у нас, що на стіл ставлять все. Ти наготувала, поставили їх? Ні. Вони роблять вортафел, це перед столом. Це всякі легенькі закусочки, сири, тра-та-та. Потім одне блюдо, вони все чистять, миють, потім друге. Це бісить, звісно, ну нічого. Зверталась до лікаря, яка тут система взагалі? Нам порадили одразу, коли ми сюди приїхали, родина ж знову ж таки порадила. Ми взяли страхування пакетом на мене і на двох дітей. Я платила, здається, 100 чи 110 євро на рік. Признаюсь чесно, дітям лікування зубів мені обійшлося безкоштовно. Тобто, як ця система виглядає? Ти приходиш до лікаря, зробити зустріч тяжко. Так, доводиться чекати місяць, два, три, навіть якщо в тебе гостре білі, як у нас, ти не поїдеш. Але мені пощастило, в мене була зустріч там за місяць, він подивився, який обсяг робіти з Ксюшою і зі Степаном був. І
Він зробив. Я платила 150-130 євро за пломбу, але мені поверталися 100% ці гроші через 2-3 дні, тому що було це страхування. Якщо у Ксюші щось сталося, травмувалося, вона там кілька разів, ми їздили в поліклініку, в місцеву поліклініку, да? Якщо це був вірус чи щось таке, я взагалі нічого не платила, 1-2 євро максимум, що я платила. Я зверталася з приводу себе до дерматологу, і так само мені встановили діагноз, і прописали ліки були зі знижкою, і я нічого не заплатила за цей візит. Потім, коли вже я лікувала шкіру на обличчі, так, там я платила, але навіть в приватній клініці дерматологічній, де вони роблять ін'єкції краси і взагалі всякі процедури, я так само платила менше, ніж би я мала платити навіть у нас за візит в приватну клініку. Ці гроші повертаються. В них є система державної медицини і приватної, але вони всі тісно співпрацюють і страхові це покривають. Ксюша попала, я розкажу, що я була історія у нас в січні, вони поверталися зі школи вдвох, на велосипедах, вони їдуть від автобуса на велосипедах до будинку. Це десь 5-7 хвилин. Водійка не побачила, побачила Стефана, не побачила Ксюшу. І на перехресті на колі вона її збила. Ксюша вилетіла на капот машини, з'їхала. Звичайно, що перелякалась. Ми поїхали в шпиталь, її повністю обстежили, всі рентгени, все зробили. Все було ціле, просто були ушиби на одній стороні. Але все одно це... Ми поїхали в поліцію, оформили це. Якщо ти оформляєш все документально, то ми нічого не платили за ці обстеження. Мені прийшов рахунок на 13 євро, який я занесла в школу, бо це відповідальність школи, бо дитина повертала зі школи. І школа має це компенсувати. Ну, і це все ти не мусиш це. Це офіційно закріплено правилами, тобі не треба нічого вибивати і добиватися. Всім привіт! Мене звати Соня Адамська, і я знімаю сюжети про життя українок за кордоном після повномасштабного вторгнення. Підписуйтесь на мій канал «Ми не вдома» Соня Адамська. Там ще більше цікавої та корисної інформації. Слухай, чому, як ти говориш мовою місцевою? Що це, як це так швидко ти вивчила? Ну, за 2 роки я вже дуже добре спілкуюся і просто... А ти вивчила? В школі, в нас, у моїй першій школі, там було ще 2 дівчинки з України, і директор вирішила, що треба нас теж навчити мові, тому що, ну... А в якому ти зараз класі? В 7 класі. А це за українською програмою 7 клас, так? Тут перший клас, перший middle bar. Ага, це середня типу школа, чи старша школа? Середня. Це середня школа. Якщо порівняти навчання в Україні і навчання в Бельгії, де складніше, де цікавіше? В Україні набагато складніше. Тут, якщо ми в 7 класі вчимо, ну, припустимо, по математиці щось одне, це я вже вчила у 5 класі в Україні чи в 6. Тому мені зараз дуже легко тут, і я все знаю, коли я щось роблю, тому в мене і такі добрі оцінки. Скажи мені, чи є щось, за чим ти дуже сумуєш в Україні? Так, я дуже сумувала за друзями, за школою, за своїм домом, тому що, ну, воно дуже складно без цього. Але зараз вже, ну, трішки легше, тому... Звикла, бо тут з'явилися друзі. Тут з'явилися друзі, в нас ще є свій дім, тому вже трішки легше. Система навчання. Мені дуже подобається, в них є прекрасна програма Smart School, в якій тобі надсилаються листи, ти бачиш все, що відбувається, повністю кожну оцінку ти бачиш фідбек від кожного вчителя, ти можеш призначити зустріч. Все в одному маленькому додаточку, так, додатку в телефоні, я це бачу про 2 дітей, і ти зможеш зразу спитати, що сталося, а чому ти не а що тут пішло, а що тут не так, або навпаки так, яка ти молодець, і ти бачиш середній рівень в класі без імен, але ти бачиш, яка, де твоя дитина посередині. Мені подобається, що їхні вчителі, особливо у старшого сина, вони всі те, що вони викладають, професійні предмети, вони це практикують в реальному житті і вони дають практичні поради, як це все, з чого вони навчаються, використовувати у їхній майбутній роботі. Слухай, тебе діти по цій системі вчаться чи тягнуть 2 програми? Зараз вони тягнуть 2. Нас щастя, наша школа, ми вчилися в особливій гімназії, у нас були хороші вчителі в Україні. Я нічого не можу поганого про них сказати. Ну, вони були заручниками тої системи, яка є в країні.
так само і системою контролю в тому числі, що вони навіть і хотіли б щось змінити, вони не можуть. Це контролюється дуже сильно у нас, і не може гімназія сама приймати якісь рішення стосовно реформ, да, навіть на межі свого закладу. Можеш зі мною поділитися, як ти зустріла війну? Де ти була? Ми спали в своїй квартирі. В Києві, так? Так, так. І чоловік розбудив нас і сказав, що почалася війна. Чесно кажучи, в перший момент я подумала, що він був такий блідий, з такими очима, що я подумала, що в нього, може, щось сталося з психікою на почві нервової, я не знаю. І я не могла повірити, потім ми відкрили інтернет, побачили, що дійсно розпочалась війна. Він сказав, ми сідаємо в машину і їдемо. Ми сіли в нашу машину, була Моня, діти. Ми зібрали документи, маленький, такий маленький в мене був для поїздок там на вікенд кудись, маленька валіза. І найсмішніше, що в мене був такий сундучок, де мама, коли помер перед смертю своєю, вона мені віддала, знаєте, як раніше, золото, це з обручки, так, сережки, так, родини. Золото, так. Це родинне золото. Я вирішила, що його треба взяти, але поки ми збиралися і бігали я його вивалила на стіл і так і залишила. Єдине, що мені спало на думку, ми постійно відпочивали на Бакоті. Це на Дністрі невеличке село. Там до цивілізації було доволі далеко, це неподалік Кам'янця-Подільського. І навіть за продуктами, щоб затаритися і забити на кілька днів, довелося їздити годину, півтори. Чоловік був з тобою? Так. Ви всі четверо? Всі четверо, і були тварини. Да. Так. Але коли пройшов тиждень, воно не втихомирилось. І в одну ніч я сиділа і онлайн дивилася, як почалося бомбардування Запорізької АЕС. Зрештою, я думаю, що це було останньою краплею. Бо я зрозуміла, що він не зупиниться, і що навіть якщо раптом на атомній електростанції щось станеться, вже бігти ніхто нікуди не буде. Ми стали обирати точку на кордоні, де краще пересікти кордон з Польщею. Знайшли на Волині. Це найпівнічніша точка, найпівнічніший пункт перепуску до Польщі. І читали, що там небагато людей. Ми приїхали туди, на всіх блокпостах нас пригощали солодощами дітей, наші українські вояки. Ми доїхали туди і вже далі за рішоткою, ми вже ногами, бо була черга з машин, ну, оскільки чоловік не міг їхати, нам треба було переходити ногами цей кілометр чи півтора. Це ферма, на якій ми жили від самого початку, коли ми приїхали в Бельгію. Зараз я вас познайомлю зі своїм прекрасним станом, фермером, який нас приютив, коли ми приїхали сюди, який дозволив нам жити з ним 6 місяців. Уяун стан! Алло! Алло, алло, алло! Соня, Соня! Стан! Nice to meet you! Соня! Як ви познайомились? Розкажи, як ви познайомились? Я місію, вас окей, директо, мені вас умови. Ви вісте вам ніх, він на Юлі Варен, ось. Він взагалі не знав, хто ми такі, просто Керолін сказала одразу, що треба допомогти. Що він взагалі про вас думає, як про родину? Я Юлі Земля фамілію варю. Ми стали зараз його родиною. Ми тут були, спочатку народилося маленьке теля. Так. Це була дівчинка. Так. І він назвав її Ксюша. А так. Потім в нього народився бичок. Так. І він захотів, щоб бичок був такий великий, як мій син, і назвав його Стефан. Say some words to support Ukrainians, to wish something to women and children, and probably to our brave men who are now defending our country. We have huge respect for what men do in Ukraine. Unbelievable respect, and every day we hope it's going to get better there.
but we don't see anything goes better eventually. So, but we can do nothing more than hoping and still hoping that they will stay brave.